Найсмачніша та найкорисніша кава – це, звичайно ж, натуральна. Натуральною прийнято вважати каву в зернах. Змолоти її краще безпосередньо перед самим приготуванням. І чим швидшим буде подальший процес, тим духмянішим і смачнішим вийде наш напій. Не на останньому місці і сорт кави. А чи знаєте ви, на що слід звертати увагу перш за все? Як зрозуміти, що це якісне зерно? Во-первых, зерно ніколи не може бути дешевим. Ну і существует вторая сторона медалі. Что не все, что дорого, это качественно. Поэтому, когда вы выбираете кофейные зерна, обязательно просите у продавца, чтобы вам он показывал упаковку. Вы ее должны внимательно посмотреть, рассмотреть, прочитать составы. На что нужно обратить внимание? Обязательно сроки годности. Обязательно, чтобы было указано степень обжарки, страна-производитель. Все слова, все картинки на упаковке должны быть четко расписаны, четко просматриваемы, чтобы была целостная упаковка с кофейным зерном. На каждой упаковке с кофе есть дозатор аромата. Вы надавливаете на эту упаковку, и выпускается кофейный аромат. Он не должен быть горелый. Он должен быть мягкий, кофейный, шоколадный даже. Давайте обратим внимание на кофейные зерна Blue Mountain. Они все шоколадные, с отливом, маслянистые, можно даже сказать, каждое кофейное зерно один в один. Это неизменный показатель качества этого кофейного зерна. Купуючи каву в зернах, перш за все звертайте увагу на ступінь обсмаження. Чим світліший колір кавових зерен, тим слабше вони обсмажені і тим кислішим буде смак напою. Сумлінні виробники на упаковці зазначають дату обжарювання. Якщо з цього моменту пройшло не більше 2 місяців, значить ви зможете приготувати ароматний і смачний напій. Звертайте увагу і на зовнішній вигляд кавових зерен. Вони повинні бути рівномірного, однакового кольору. Обов'язково цілими, без сколів і половинок. Зерна арабіки мають довгасту форму, а робусти – майже круглу. Ось і всі секрети натуральної кави, за допомогою яких ви зможете обрати хороший і якісний напій.